Доброго вечора, як завжди у цій порі вас вітає наша команда інформаційників. В студії Наталія Якобсон. Саме я розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. У Миколаєві вшанували пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Скільки миколаївці готові витратити грошей на новорічний стіл і чи святкуватимуть взагалі? Подробиці у випуску далі. У Миколаєві в рамках благодійної акції відкриється резиденція Святого Миколая. Мета – збір коштів у подарунки для дітей, що живуть в зоні АТО. Далі про ці та інші події більш докладніше. Президент Петро Порошенко взяв участь у церемонії покладання квітів до пам'ятного знаку воїнам Чорнобиля, а також до меморіального кургану героям Чорнобиля. Урочисті заходи відбулись у зв'язку з Днем вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. У церемонії вшанування пам'яті воїнів та героїв Чорнобиля також взяли участь перший віце-прем'єр-міністр Степан Кубів, віце-спікер Верховної Ради України Ірина Геращенко, члени уряду, народні депутати, ліквідатор аварії на ЧАЕС, родичі загиблих героїв Чорнобиля. Учасники церемонії вшанували хвилиною мовчання пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. А в Миколаєві вшанували пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Подія урочиста відбулася на базі головного управління ДСНС України в Миколаївській області, де для ліквідаторів влаштували урочисте нагородження та концерт. Згідно наказу президента, в Україні цей день офіційно відзначають вже протягом 10 років. Захід розпочався панахідою. Невеличка церква на площі Соборній ледве вмістила присутніх. Люди, які достойні були навіть ще раніше цього уваги, тому що вони своїм великим трудом і жаліли свого здоров'я і самі цінні віддавали багато і там життя. Лише у Миколаївській області на обліку перебуває понад 6,5 тисяч осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. 2,5 тисячі з них – безпосередні учасники ліквідації наслідків. Валерій Пшеничний був відряджений до пекельної зони одним з перших. На той час йому було лише 25. Все це було якби в напряженні. Все. Ми приїхали туди, дезактивація, все. Много народу. Спочатку, якби... Горло і першило, і то, і одягали ми респіратори, жовтої було в нас. Через кожні півчаса дезактивація. Ну, це наш долг – спасати, допомагати. Оминути безжальну радіацію вдалося одиницям. Кількість людей, які свого часу боролися з невидимим ворогом, з кожним роком зменшується. Можна сказати, мені повезло, я так не сильно... Болею, вот. А многі друзі мої, є вже такі, що були зі мною, їх вже в живих нету, і моложе мене були. Вот. А є такі, що отримали хороші дози і постійно підлічуються. Тож, як влада піклується про людей, які врятували не лише Україну, а й всю Європу від розповсюдження техногенної катастрофи? У нас передбачається на сьогоднішній день підтримка від обласного бюджету ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Вона кожного року збільшується відповідно до інфляції. Є і державна підтримка. Урочисте нагородження ліквідаторів, які поклали своє життя за добробут мільйонів людей, поєднали із виступами художніх колективів. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні ж співробітники служби порятунку у Миколаївській області провели інформаційно-просвітницький захід для вихованців дитячого садочка «Струмочок». Зустріч присвятили Дню вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. У рамках заходу рятувальники розповіли дітям про радіацію та її вплив на організм людини і про ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, зокрема. Бесіда відбулася в ігровій формі. За допомогою вікторин та різноманітних конкурсів діти дізналися про правила поведінки під час радіаційної аварії та як захиститися від впливу радіації. Під час зустрічі діти дізналися корисну інформацію про атомні електростанції, для чого вони існують, що дають людям, про поняття мирного атому.
Ми дуже вдячні працівникам рятувальної служби за проведення заходу, завдяки якому діти нашого дошкільного закладу отримали в доступній та ігровій формі складну, але таку необхідну для них інформацію. Аварія на Чорнобильській АЕС стала справжньою національною трагедією нашого народу. Тільки перші 5 000 з тих, хто ліквідував аварію, офіційно стали називатися ліквідаторами, отримавши відповідні посвідчення. А з 1992 року всім іншим видавали корочки, як постраждалим від Чорнобильської катастрофи. Однак, незважаючи на всі труднощі і проблеми, самі ліквідатори називають 14 грудня святом. Олена Спірюгова, телевізійні новини Миколаївщини. А далі про події, які вже сьогодні відбуваються на сході України. За минулу добу бойовики 15 разів обстріляли позиції українських військових в зоні проведення антитерористичної операції на Донбасі. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Минулої доби російсько-окупаційні війська продовжили застосовувати 120 та 82-мм міномети, обстрілюючи Кримське, що на Луганському напрямку. Також з гранатометів та стрілецької зброї окупанти вели вогонь по станиці Луганській. На Донецькому напрямку з 82-мм мінометів російсько-окупаційні війська вели вогонь по Луганському та Новоолександрівці, а з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по Авдіївці і Верхньоторецькому. По Луганському вогонь вів снайпер. Під вогонь 152-мм артилерії потрапили наші позиції в районі Бердянського, а 122-мм Широкине. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бойовики обстрілюють Мар'їнку і Талаківку, що на Маріупольському напрямку. Загалом зафіксовано 15 обстрілів. А бійці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади тренуються разом з іноземними інструкторами. В навчаннях задіяли різноманітну техніку, у тому числі авіаційну. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. Вертольоти Мі-8 доставляють десант в зону висадки. Крилата піхота з'являється там, де ворог її не чекає. Тим часом прибуває бронетехніка, яка й допомагає повністю взяти опорний пункт противника під контроль. Саме так на Львівщині вправляються бійці одного з батальйонів 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Майже 2 місяці вони разом з іноземними спеціалістами проходили курс, на якому опановували провідні західні військові методики. Такі навчання важливі, адже допомагають командиру впевнено використовувати різні підрозділи одночасно для виконання бойового завдання. Тут були задіяні авіація, бронетехніка, піхота. Тренування пройшло дуже добре. Військові продемонстрували вміння діяти у різних погодних умовах, як сьогодні в умовах сніжного шторму. Цим можна пишатися, адже далеко не кожна армія в світі може діяти при такій погоді. На навчаннях особлива увага надається бою в місті та зачистці будівель. Під час тренування одне відділення охороняє периметр будинку, інші беруть під контроль внутрішні приміщення. Противником десантників виступають американські інструктори, тож на легку перемогу годі сподіватись. Ми не тільки граємо противника, але й самі тренуємося. Ми не залишаємося на місці, постійно рухаємося, відстрілюємося. Це також добре і для українських військових, адже ми використовуємо свою тактику. І вони вчаться їй протистояти, дивлячись, як ми діємо. Ми не намагаємося навчити українських військових своїй тактиці. Ми покращуємо навчання та тактику, яку вони вже використовують. Це саме справедливо і для нас. Ми вчимося у інших країн новим тактичним прийомам, покращуємося. Ми разом вчимося не робити ті помилки, які зробили інші. Тренування передбачає відпрацювання всіх навиків, які можуть знадобитися у сучасному бою. Тож протягом 2 тижнів під дощем, під снігом чи під час відлиги бійці ВДВ відпрацьовували штурмові дії, десантування, евакуаційні процедури, медичну підготовку. Артилеристи вчилися подавляти та нищити цілі ворога, прикривати наступаючі сили. Цей підрозділ дуже мотивований до навчання. Коли я вперше зустріла командира батареї, він сказав, що хоче дізнатися про нас якнайбільше. Каже, якщо ти вивчиш всі тонкощі, тоді ти станеш справжнім богом війни. Навчання завершено, і десантно-штурмовий батальйон повертається для виконання завдань. Знання, які отримали десантники під час вишколу, розповсюджуватимуться і далі. Адже бійці крилатої піхоти тепер зможуть проводити подібні тренування самотужки. В'ячеслав Назаренко, Олексій Мазурін, Джейкоб Холмс, військове телебачення. Нічого святого. В Снігурівці затримали 2 крадіїв, які спеціалізувались на викраденні майна з релігійних споруд та житлових будинків. Виносили все – побутові речі, електроприлади. Одним словом, не нехтували нічим.
Протягом кількох тижнів до поліції Снігурівського району звертались представники різних релігійних конфесій із заявами про вчинення крадіжок майна вірян. Так одного дня настоятель отець Василь, прийшовши до храму, звернув увагу на дивні речі. Дві неділі назад прийшов в храм, і ми, знаходячись тут в храмі, розмовляли, були прихожани, і одна з говорить, що щось нас трапило, щось нас привітрює приміщення. Ми здивувалися, що це таке. Коли вона сказала, що тут стекла немає, то ми пішли подивилися, і насправді не було стекла. Зловмисники в нічний час, виламуючи двері та розбиваючи вікна, проникали до приміщень та викрадали все, що мало на їх погляд вартість. Таким чином крадії привласнили музичний центр із колонками, електрообігрівач, пилосос та інші побутові речі. Да, я прийшла, було все везде відкрито, вот, окно було витягнуто, видимо, вори залізли через окно і винесли все із дому молитви, вже відкрив із середини. Було у нас отоплення, ці конвектори, ну і украли, і швидко їх знайшли, спасибо поліції. Як з'ясувалось, 18-річний місцевий житель та 15-річний учень ліцею, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності, домовившись між собою, проникали до будівель, де за їх спостереженнями не було охорони. Та заволодівши чужим майном, його збували. Договорились, яке час, согласували і пішли. Ну і так кожен всім краш. Ну тільки працювали немного, щоб менше було, якби нас замічали. Немного по-тихому. Сначала дом один по улице Пархоменко, и там еще некоторые. Некоторые где? Церква, дома молитвы. За незаконний спосіб збагачення крадіям загрожує тюремний строк. На даний час затриманим оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачено позбавлення волі від 3 до 6 років та обрано запобіжний захід і тримання під вартою. Наразі правоохоронці з'ясовують місця збуту викраденого та вирішується питання про повернення потерпілим їх майна. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський клуб директорів продовжує проводити зустрічі для обміну досвідом. На черговому засіданні говорили про успішний бізнес вже на старті. Члени Миколаївського клубу директорів – успішні підприємці, продовжують програму з обміну досвідом. Такі зустрічі в формі дискусій важливі та цікаві, адже це можливість на прикладі інших побачити, що необхідно допрацювати і що допоможе встановленні бізнесу. Сьогодні Сергій Макеєв буде ділитися своїм опитом і навиками предпринимательства и как он достиг тех результатов, которые сейчас имеет. У каждого за спиной какая-то история, как он начал заниматься там, этим бизнесом, какие у него были кризисы, какие были раньше бизнесы. Вот. Ну, конкретно для меня, я реально действительно, ну, скажем так, был у істоків миколаївського бізнесу. В січні 2017 року Миколаївський клуб директорів планує випуск інформаційного буклету, який міститиме історії бізнесменів, котрі сформували бачення та суть свого бізнесу. Этот буклет будет двуязычный, украино-английский, и это будет наша визитная карточка, которую мы будем вручать на наших официальных встречах и встречах как с потенциальными инвесторами, так и с потенциальными партнерами, так и с клиентами. Важлива подія для підприємств України відбулася в Миколаєві. В місті вперше відкрився магазин електронних послуг. Інформаційні технології полегшили роботу підприємців та бухгалтерів. Відкриття ж магазину в нашому місті відбулось за підтримки Миколаївського клубу директорів. Це комплекс електронних послуг, все під одною крышею. Що ж можна знайти на полці нашого магазину? Це електронна цифрова підпись. Программа электронного документа оборота МИДОК, онлайн-сервис СОТА, информационные системы Лига Закон и программы 1С. Подобные информационные технологии позбавят бухгалтеров необходимости заполнения звитов вручну и долгих ожиданий в черзі до податковых инспекторов. Валентина Гурова, Руслан Иванов, телевизионные новости Миколаевщины.
У Миколаєві завершився міжнародний семінар за результатами досліджень зовнішнього та національного ринків серед виробників плодово-овочевої продукції. Організатор заходу – Регіональна торгово-промислова палата України. Мета семінару – представити підприємствам результати вивчення ринкових можливостей плодо-овочевого сектору. Семінар є частиною проєкту Міжнародного торгового центру «Україна. Сприяння виходу малих і середніх підприємств плодово-овочевого сектору на зовнішні ринки і включення їх в ланцюжки доданої вартості». Реалізується за сприяння посольства Швейцарії. Міжнародний торговий центр – це агентство в системі ООН, яке фінансується 50% із ООН, 50% із ВТО. Це єдине агентство в структурі ООН, яке займається непосередньо розвитком торгівлі. Кінцева мета першого етапу проєкту – аналіз внутрішнього ринку. Наш проект является проектом технической помощи, проект содействия. Мы не являемся организацией, когда что-либо покупает или продает. Мы поможем найти вот эти точки соприкосновения, а дальше уже работа будет идти за нашими производителями. Для виходу на експортні ринки українським сільгоспвиробникам заважає низка проблем. Брак знань щодо вимог ринку та стандартизації, відсутність інформації щодо квот та обмежень. Для покращення ситуації триває дослідження серед фермерів та виробників південних регіонів України. Очень важно, чтобы наши коллеги, наши сельхозпроизводители были более открыты к сотрудничеству с международными организациями, такими как ITC, например. До программы семинара увійшли презентации результатов досліджень, дискуссии и тренинги. Анна Бадіна, Олександр Попов, телевизионные новини Миколаївщини. До Нового року залишилося 2,5 тижні. Більшість з нас з нетерпінням чекають на новорічні та різдвяні свята. Проте цього року ціни можуть трохи попсувати нам свято. Вони постійно зростають і можуть зробити набагато простішим святковий стіл. Як наступаючі свята позначаться на гаманцях пересічних миколаївців – далі в сюжеті. Зазвичай перед святами, як то Великдень або як зараз Новий рік, ціни зростають. Як миколаївці будуть збиратися відзначати 2017-й? І чи будуть відзначати взагалі? Зараз ми це і дізнаємось. За статистичними даними, ще у листопаді цього року, порівняно з попереднім місяцем, на споживчому ринку Миколаївської області ціни зросли на 2,6%, а з початку року – на 10,7%. Підвищення цін по області зумовлено зростанням тарифів на опалення і подальшим подорожчанням продуктів харчування. Замітно підросли, тому що я брала бутилку водки, раніше 76 рублів брала, не так давно. Зараз вона стоїть 99 рублів. Ще можна сказати, вони не підскочили, ще не підскочили. Ну, вже получаємо, коли товар получаємо, вже йдуть зовсім нові ціни. Хоча казали, що не будуть піднімати, але ціни піднімаються. Дещо пощастило тим, хто встиг зробити покупки місяць тому. Адже зараз різниця в ціні відчутна – майже в 1,5 рази. Не тільки на продукти харчування, а й на одяг та побутову хімію. Сейчас нет, не покупаем то, что хотелось. По крайней мере, красную рыбу, икру, это даже исключено, и в этом это уже все, это уже не для нас. Ну вот сейчас я спрашивал 100 грамм морковка корейская, 50 рублей. Вот вам, пожалуйста. Людям доводиться економити на новорічному столі, адже не всі собі зможуть дозволити те, що й минулого року. Дехто з миколаївців розповідають, що навіть не святкуватимуть. А от чи позначилась така ситуація на новорічному настрої? Звісно. Звісно, сказується. Дуже сказується. Сказується. Тому що на стол вже не поставиш те, що мог поставити раніше. Але всі неприємності колись закінчуються. Принаймні, у це хочеться вірити. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. «Я хочу бути таким, як усі». Під такою назвою відкрилась унікальна виставка молодого фотографа Катерини Янчук. За професією авторка світлин – вчитель-реабілітолог. У своїх роботах вона зобразила життя дітей з особливими потребами. 28 унікальних світлин, десятки історій миколаївських родин, де живуть та виховуються незвичайні діти. Автор виставки Катерина Янчук розповідає, ідея влаштувати показ народилася випадково під час роботи у центрі. Вони мої товариші, і моя мета також, щоб допомогти дітям, щоб вони стали такими, як ми, такими, як усі, щасливими. Майстерність фотографії вже встигли оцінити досвідчені майстри об'єктиву. Головне – тут є душа. Прийшов, посмотрел і так, навіть слегка потеряв дар речі. Чому? Об'ясню, тому що таке з ними навіть не кожен професіонал, на самом деле.
очень глубокие работы, очень душевные. Ну, Катя молодец, она постаралась. Надрукувати фотографії та оформити виставку допомогла директор ТОВ «Золотий колос» Надія Іванова. Вона не перший рік опікується дітлахами. Я приходила до них, і Труся показала мені фото, підбірку, яка в неї була. Вона, розумієте, коли ти не стикаєшся з проблемами з цими, не стикаєшся з цими дітьми, не стикаєшся і не бачиш оці очі, не відчуваєш ті погляди, так? Вони такі чудові, вони такі чуйні. Основна мета виставки – вкотре привернути увагу громадськості до дітей з особливими потребами. Це маленькі миколаївці, які живуть поруч і мають свої почуття. На цих світлинах показана робота нашого центру, наших діточок, що вони насправді, якщо ми вдивимося в обличчя наших дітей, такі, як усі, вони щасливі діти, тому що у них є матусі, у них є їх вчителі, у них є бабусі, тата. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Слідом за Львовом та ще кількома містами України Миколаїв підхопив благочинну ініціативу. 19 грудня у Миколаївській гімназії номер 2 відкриється резиденція Святого Миколая. Вже зараз триває збір коштів та іграшок для малечі, яка живе в зоні проведення антитерористичної операції. У ініціаторів розміщення резиденції покровителя Миколаєва саме у цій гімназії учнів 5-го В класу та їх батьків благородна мета. Подивившись матеріал в новинах одного з телеканалів про Мар'їнський дитячий садочок Донецької області, вирішили допомогти вихованцям закладу. Він знаходиться майже на передовій, постраждав під час обстрілів. Ми вибрали даний дитячий садик, так як он находится на передовой, и после капитального ремонта мы решили помочь деткам игрушками. Возможно, это будет канцелярия какая-то, или же просто маленькие сюрпризы для детей. Акція в гімназії має назву «Миколай про тебе не забуде». Учні 5-го класу та їх батьки підхопили ініціативу Львову, де подібні заходи відбуваються ще з 2001 року. Поруч завжди багато тих, хто потребує допомоги. Мы хотим подарить детям чудо, малышам, а взрослых детей научить толерантности, добру и милосердию. Руководство гимназии поддержало нашу инициативу в проведении акции, ярмарки благотворительной, которая состоится 19 декабря в 11:30, а также в том, чтобы открыть резиденцию Святого Николая на базе Николаївської гімназії номер 2. Під час акції, в рамках якої планується не лише відкриття резиденції, а й проведення ярмарку, концертів та багато інших цікавих заходів, збиратимуть іграшки, книжки та кошти на закупівлю необхідних речей та солодощів для Мар'їнського дитячого садочка, а також для дитячої онкогематології в Миколаєві. Также 19 декабря помощники Святого Николая повезут подарки для деток онкологического отделения Николаївської обласної детской больницы. Ми призиваємо всіх граждан нашого міста прийняти участь в даній акції. Власне, акція вже триває, і кожен миколаївець може виступити у ролі Святого Миколая, подарувавши свято тим, хто його дійсно заслужив. Вас чекають у другій гімназії, що знаходиться за адресою Адміральська, 24. Марія Савицька, Олег Хусаїнов, телевізійні новини Миколаївщини. Якщо дитина не має можливості потрапити на свято, то свято прийде до неї, аби хворі хлопчики і дівчатка, котрі перебуватимуть на новорічні свята у лікарнях, також відчули дух Нового року. Студент Української академії лідерства власноруч шиють для них іграшки. Завдяки свідомим містянам з активною громадською позицією та Українській академії лідерства кожна хвора дитина Миколаєва отримає дарунок на День Святого Миколая та Новий рік. Така ідея виникла спонтанно, проте до реалізації проєкту підійшли досить зважено. Я обдзвонила всіх головних лікарів наших міських лікарень, знала, скільки хворіє на даний час дітей, знала, скільки фактично койко-місць, щоб розрахувати подарунки, зустрілася зі спонсорами і вже з цифрою готовою прийшла до студентів УАЛ. Кожного дня з 12 по 17 грудня, з 17 по 20 годину, у нас стартує майстерня, де ми збираємося ми всі
Ми всі студенти Української академії лідерства та запрошуємо активних громадян міста або школярів і всіх небайдужих долучитися до нашої майстерні для того, аби створити своїми руками подарунки. Хворі дітки отримують листівки, ласощі та янгаляток, які для них шиють студенти Української академії лідерства. Хоча шиття справи не з простих, заради доброчинності взялися опановувати швейну машину. Більше знаю, взагалі не вміла шити до цього, і всі ми починали шити тут. До нас першого дня, коли ми почали це робити, прийшла швія, пані Оля. Вона нам принесла машинку, до речі, одну з машинок вона нам залишила, і ми на ній зараз шиємо. І вона нам якраз і показала, як це шити. А після того ми просто багато практикувалися, і в нас вже поступово починає виходити, і ми вже так навчилися. Хоча волонтерство для студентів академії, здавалося б, вже стало буденною справою, кожного разу це приносить їм різні враження. Ніби я роблю одну якусь невеличку маленьку справу, але таке відчуття, ніби я змінюю світ. Але через те, що я ходжу до маленьких дітей та проводжу просто з ними час. Студенти та активісти міста на цьому не зупиняються. Діткам, котрим не пощастило захворіти на Різдво, вони також планують зробити подарунки. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба продовжить свою роботу, і ми не припиняємо відстежувати найцікавіші події, щоб першими вам про них розповісти. Лишайтеся з нами, приємного вечора, гарного настрою та позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!